Новий пакет санкцій проти Росії ініціювали у США. Сенатори представили законопроект, покликаний покарати Москву за втручання у президентські вибори 2016 року та агресію проти України. Список запропонованих заходів ділиться на дві частини. Перша передбачає обмеження у відповідь на втручання Кремля в демократичні інституції за кордоном. Друга стосується московської агресії в Україні. Санкції пропонують запровадити проти кораблебудівного сектора Росії та працівників ФСБ, причетних до захоплення українських моряків у Керченській протоці.